Невеличка боброва річечка в лісі, в лісі. Працюють тут бобри гарно. Бачите? І це я вам скажу добре. Бо тут земля висихала і сосна ця висихала, тому що немає вологи. Бобри стримують висихання. Вони регулюють водний баланс місцевості. Прекрасно регулюють. Це для цього незамінима риба. Риба, бобер. Набагато краще, ніж меліорація. Ті придурки взяли воду, спустили, все висохло. Ну, бобер не такий тупий, як людина, тому він старається, щоб був баланс, щоб була і природа, і вода, і ліс. Втративши якусь одну ланку, можна втратити все. Тому не дарма бобер є символом Канади. Канадці до цього дійшли, що бобер – це велика та розумна тварина, яка вписується, прекрасно вписується і адаптується в людське суспільство. От. Загата за загатою. Бобри тримають. Бачите, тут і тварини якісь ходять. Отака екологія. Отака екологія. Те, що не може зробити українець, те, що він не може додуматися чи зробити власними руками, те за нього робить бобер. Бобер. Правда, чую між українців уже, що м'ясо бобра смачне, а боброва струя це придається мало не на кожному повороті. Отакий він бобер, справжній українець.